Дніпрянка Світлана хоч і чекала першого снігу, але зізнається, проблем від нього більше, ніж краси. Зранку побоялася виїжджати у місто на власній машині, взяла таксі. Побоялись, тому що ми живемо на Савченка, там внизу, ми не змогли виїхати. Вот. Ну, тротуари поки не розчищені. Дороги по місту относительно нормальні. Більшість автомобілістів дорогами задоволені. Кажуть, шляхи добре розчищені. Дороги в основному розчищені. Ну, по красній лінії дороги чистяться. Що стосується заїзду во двор, або ж второстепенна дорога, там як було, так і залишається. Всі дороги чисті, можна їздити. Місце тротуарів. Бо тротуари ні, дороги всі чисті. З пішохідними зонами гірше. Дніпряни нарікають на нерозчищені тротуари. Радять, як пересуватися слизьким містом. Глядя під ноги. Тільки. І все. Нерозчищені тротуари. Ну, от треба дивитися, тому що, бачите, як критичне стан. По-моєму, нерозчищено і навіть не побризгано, не посипано. Ну, дуже скользко. Так что падали, нет? Нет, пока еще не падала, потому что очень аккуратно иду. У міській раді звітують, комунальні служби перейшли на цілодобовий режим роботи. Техніки у людей вистачає. На сьогоднішній день у нас працює 130 единиц техніки, плюс в случае чрезвычайных ситуаций у нас от смежных коммунальных предприятий в запасе еще есть порядка 140 единиц. Это трактора, экскаваторы, и грейдера, но на сегодняшний день я считаю, что той техникой, которой мы владеем, ми справимося в повному об'ємі. Хуртовина повалила у Дніпрі майже півсотню дерев. 5 з них впали на автівки. Через негоду на дорогах міста сталося 35 аварій. В поліції наголошують, ця цифра не виходить за межі середньостатистичної. Але радять водіям бути обачними в негоду та не виїздити без нагальної потреби. Якщо ж ви все ж таки виїхали, просто будьте уважні та обережні. Якщо ви їдете, дивіться так, щоб не заважати снігоприбиральній техніці, не паркуйте свій автомобіль неправильно, не треба заважати екстреним службам. Зранку у Дніпрі через обрив лінії електропередач не працювали 3 тролейбусні маршрути – 8, 9 та 11. До вечора вони поновили свою роботу. За оперативну добу у нас підрозділи збільшили оперативні виїзди в зв'язку з ускладненням, короткочасним ускладненням дорожнього руху. За добу у Дніпрі випала майже місячна норма опадів. На завтра синоптики знову прогнозують сніг, ожеледицю та сильний вітер. Міцнішатиме мороз. Стовпчики термометрів покажуть мінус 10 градусів. Лідія Дмитрашко, Євген Кодінцов, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».